Друзі, всім доброго дня! Ви на каналі Newsroom, і сьогоднішній випуск з тієї категорії, які варто додивитися уважно, без поспіху і до кінця. Тому що ми говоритимемо не про чутки, не про страшилки з телеграмів, а про реальні зміни, які починають діяти вже з 1 січня, і які прямо або опосередковано торкнуться кожного. Мобілізація, гроші, пенсії, банківські картки, контроль доходів, соціальні виплати, комунальні платежі. Все це складається в одну велику картину. І її дуже важливо розуміти цілісно, а не уривками. Тож, якщо тема для вас актуальна, підпишіться на канал Newsroom, поставте вподобайку цьому відео, щоб його побачило більше людей. І напишіть у коментарях, з якого ви міста, населеного пункту або ж країни нас дивитеся. Нам справді важливо знати нашу аудиторію. Мобілізація. Що реально змінюється? Без істерик. Почнімо з того, що хвилює найбільше. Мобілізація не скасовується. Війна, на жаль, не закінчилася. І держава переходить у режим максимального обліку, а не облав, як це часто подають емоційно. Ключова ідея проста. Швидше зібрати інформацію, звірити дані і закрити прогалини в обліку. Звідси автоматичне взяття на військовий облік чоловіків віком від 18 до 60 років, які раніше взагалі ніде не фігурували. Без походу до ТЦК, без ВЛК, дані підтягуватимуться з державних реєстрів. Це логіка постанови Кабміну номер 1632. Не нова хвиля мобілізації, а оцифрування того, що роками було розкидане по папках. Резерв плюс, фото і головний страх суспільства. Окрема історія – це застосунок Резерв плюс. Тепер туди можна завантажувати фото, щоб пришвидшити перевірку документів. Офіційна версія – зручність. Неофіційна реакція людей – тривога. Люди бояться не самої технології, а того, як саме і ким вона буде використана. І тут держава зобов'язана не просто щось запустити, а пояснити правила гри. Хто має доступ, що куди передається і де межа між обліком і зловживанням. Медичний скринінг 40+. Допомога чи прихований ризик. З 1 січня стартує програма медичного скринінгу для людей 40+. 2000 гривень на обстеження через Дію або ЦНАП. На папері – профілактика і рання діагностика. У реальності багато людей бояться, що медичні дані можуть гуляти між системами. Особливо цей страх відчутний серед чоловіків. А раптом ці довідки потім спливуть у ВЛК. Це страх суспільства. І його не можна ігнорувати, бо без довіри будь-яка правильна ініціатива перетворюється на проблему. Практична порада тут проста. Перевіряйте свої дані, не користуйтеся посередниками і дійте холодно, юридично, грамотно і не емоційно. Банківські картки, термінали і побутова реальність. Тепер те, що вдарить по щоденному нашому життю. Держава наполягає, безготівкові розрахунки всюди. Навіть на базарах, навіть для дрібних продавців, навіть для людей похилого віку. Чи готові всі до цього? Очевидно, що ні. Але штрафи за відсутність терміналів реальні. Окремо банківські картки. Ощадбанк продовжив срок дії частини карток до 30 червня, але не всім і не назавжди. Якщо на картці стоїть дата, яка формально вже минула, за кордоном вона може просто перестати працювати. Тому перевірте свої картки заздалегідь, щоб не залишитися без доступу до грошей у найгірший момент. Пенсії з 1 січня. Кому додадуть, а кому ні. Тут важливо одразу зняти ілюзії. Автоматичного підвищення пенсій для всіх не буде. Зростає прожитковий мінімум, а разом із ним тягнуться мінімальні і максимальні пенсії. Мінімальна – близько 2595 гривень. Максимальна – у десятки разів більша. Але якщо пенсія не мінімальна і не стильова, підвищення може не бути взагалі. Основні зміни вже під час індексації навесні. Окремо пенсійний стаж. Вимоги зростають, і це тиха, але дуже болюча зміна для багатьох. І ще одне критично важливе. Пенсіонери за кордоном або на тимчасово окупованих територіях зобов'язані пройти ідентифікацію. Не пройшли, виплати можуть зупинити. Мінімальна зарплата і відчуття несправедливості. Мінімальна зарплата з 1 січня 8647 гривень. На папері цифра виглядає, скажімо так, умовно пристойно. На руках значно менше. На цьому тлі суспільство дуже гостро реагує на інше.
Коли зарплати чиновників вимірюються сотнями тисяч, цей контраст не зникає. І саме він створює головне соціальне напруження. Комуналка, пальне, ціни. Навіть якщо для населення частину тарифів стримує мораторій, бізнес платить більше. А бізнес завжди перекладає витрати у ціну товару. Тому інфляцію люди відчувають не в законах, а в магазині. Тотальна цифровізація і питання, звідки гроші. Держава зшиває всі бази в одну систему. Хто що отримав, хто що купив, хто на що має право. Мета – боротьба з шахрайством. Ризик, коли чесна людина змушена доводити, що вона не злочинець. Тому порада проста і прагматична. Зберігайте договори, розписки, підтвердження переказів. Іноді саме папір рятує нерви. Допомога сім'ям, дітям і вчителям. Соціальні виплати на дітей – тема, де завжди багато чуток. Орієнтуйтесь тільки на офіційні рішення, а не на заголовки. Важлива новина. Можливе підвищення зарплат педагогам з 1 вересня. І це принципово, бо країна тримається не лише на фронті, а й у шкільних класах. Отже, держава одночасно піднімає окремі соціальні стандарти і посилює контроль. Комусь стане трохи легше, комусь складніше. А більшість відчує все це не в постановах, а на касі в магазині. Якщо цей розбір був для вас корисним, підпишіться на канал Newsroom, поставте вподобайку, підтримайте канал фінансово, якщо, звичайно, маєте таку можливість. І обов'язково поділіться цим відео. І напишіть в коментарях, звідки ви нас дивитесь. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі в наступних випусках на каналі Newsroom. Ну а завершую відео вже за традицією, фразою, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані, ну і підтримати нас копійчиною. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора. Живіть сьогоденням і вірте в майбутнє. Своє, своїх близьких, рідних і України. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось, як завжди тут, на каналі Newsroom. Завжди ваш Віктор Смирнов.